Як завжди, на цю годину в ефірі 35-го каналу Ніс ТВ. Випуск новин «Об'єктив сьогодні». В студії з вами Анастасія Прокоф'єва. Вітаю! І спочатку про те, що ви побачите сьогодні у випуску. Смертоносне перехрестя. Водій автомобіля, також його пасажир, військовослужбовець загинули на місці. На розі Центрального проспекту та вулиці Шосейної чергова дорожньо-транспортна пригода. Автомобіль на великій швидкості врізався в дерево та перекинувся. Три дні без світла та тепла. День-два і світа нема, день-два і світа нема. У Первомайську дві багатоповерхівки лишилися відрізаними від електропостачання. Поки енергетики шукають місце аварії, люди замерзають та розлючені чубляться з головою ОСББ. Та розсіяли темряву. Парк вийшов із сумрака. На вулиці Турбінній та в прилеглому парку вперше за десятиліття світло. Запрацювали нові світлодіодні ліхтарі. Оновлення близько 3 кілометрів системи вуличного освітлення коштувало міському бюджету 1 350 000 гривень. Смертоносне перехрестя в районі перетину Центрального проспекту і вулиці Шосейної. Знову ДТП з фатальними наслідками. Восени 2016 року майже на цьому самому місці водій іномарки влетів в бригаду дорожніх робочих. Всі четверо загинули. В ніч на вівторок ще одна аварія забрала два життя. Автомобіль з військовослужбовцями рухався в бік стадіону. Водій не впорався з керуванням, іномарка врізалася в дерево, після чого стрімголов пронеслася ще метрів зо 50. Транспортний засіб перетворився на купу металобрухту. Тіло одного з пасажирів довелося вирізати рятувальникам. Водія ще під час удару викинуло з салону. Врятувати його не вдалося. А пасажирка, яка сиділа на задньому сидінні, лише дивом відбулася легкими забоями. Діагноз – забоєм м'яких тканин та забій грудної клітини. Невеликий струс. Для динамічного спостереження цієї хворої потребувало динамічного обстеження в умовах стаціонару. І лікарі їй запропонували це. Але вона сказала, що не може лягти, написала записку про відмову від госпіталізації та залишила лікувальний заклад. Зі слів очевидців, слідство відомо, що перед аварією вказаний автомобіль їздив містом на великій швидкості. Ця інформація зараз перевіряється, а також більш конкретно, на якій саме швидкості поліції буде відомо після проведення відповідних слідчих дій та експертиз. Щодо алкогольного сп'яніння. Чи був водій у стані алкогольного сп'яніння, встановлюватиме експертиза. За її результатами ми зможемо сказати, у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння перебував водій або ні. У Первомайську мешканці двох багатоповерхівок залишилися без світла. Перебої з енергопостачанням тут не вперше, та цього разу ситуація вийшла з-під контролю. Люди обурюються, фахівці шукають причину аварійності і не обіцяють, що це буде швидко. Що ж сталося, дізнавалася Наталія Клименко. Мешканці будинків по вулиці 40 років Перемоги б'ють на сполох. Більше 300 людей вже третю добу без електрики. Котли не працюють, в квартирах холодно. Температура в квартирі вже опала до 14-16 градусів, тому що у кого газове отоплення, у кого електричне отоплення, у кого газові насоси не працюють, відповідно. Ну, звісно, вся битова техніка не працює, у кого маленькі діти. У мене, наприклад, ребенок больной в даний момент з температурою лежить. На дворі мінус 8, доводиться грітися газом. 90-літня Ганна Федорівна прикута до ліжка, тож змушена просити сусідів, аби ті допомогли їй утеплитися. Плаче і просить допомоги. Що це за життя така? День-два і світа нема, день-два і світа нема. Так і це що? Це ж здівательство. Та хоч би, ну ладно, світа нема, щоб тепло було. Та й чорним, свічку засвітила і мучилася. А це що? Фахівці кажуть, що ліквідувати аварію в стислі строки не вдасться. Десь прострелив кабель, в якому місці – невідомо. Будуть шукати. Зараз, якщо ми знайдемо місце, де він прострелив, тому що стрільнули всі три фази. Зараз працюємо, да. Так що тільки ми знайдемо місце, тоді будемо говорити. Обурені люди голову ОСББ не слухають і принагідно згадують йому ще один камінь спотикання – величезну бетонну плиту, яка перегородила шлях до 6-го будинку.
Ані швидка, ані пожежна машини під'їхати не можуть. Ми своїх покійників несемо позаді будинку, що це взагалі нонсенс, де це таке написано, у якій це Біблії написано і в яких таких канонах. Сімаченко поставив, от нехай прибере. Звинувачують у всьому голову ОСББ. Кажуть, якщо не вирішить дане питання, на вибори не підуть. Нам оцей чоловік нам перегородив дорогу, і ми не маємо змоги йти голосувати. Але сидіти до виборів у холодних квартирах не дуже комфортно. Тож люди обіцяють тиснути на відповідальних осіб, допоки електрику не підключать. Наталія Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». І повертаючись до обласного центру, контроль та перевірки. В Миколаєві триває інспекція харчоблоків навчальних закладів. Сьогодні чиновники разом з депутатами завітали ще до двох дитсадків та однієї школи. Першочергова увага організаторів рейдів – до їдалень навчальних закладів. Тут вони прямують одразу на кухню, аби пересвідчитися, що продукти зберігаються належним чином та готуються згідно технології. Ще жоден з шеф-кухарів не поскаржився на якість поставленої продукції. Я отримала ящик масла, отримала на нього накладну, отримала декларацію і супроводжуючу товарну транспортной накладной. Поэтому я не могу сказать, что было масло плохое, потому что я не в лаборатории. Какой у вас досвід? Вот здесь я работаю 14 лет. А в общем, 45 лет. На перший погляд, каже начальниця міського управління освіти, дійсно виявити проблему важко. Необхідна експертиза. Раніше її робила санепідстанція, тепер Держпродспоживслужба. В дитсадках, де діти харчуються тричі на день, щодня готові до перевірки. Суточні проби, покажіть нам те, що зранку ви давали на сніданок. Пожалуйста. Так, ще не дам. Оце вчорашній обід, зберігається добу. Що ви сьогодні дітям давали? Суп молочний рисовий. Да, от. Суп молочний рисовий і чай. Чай. Чай і хліб. Ну, хліб ми не ставимо, а... Так, добре. А це все вчорашнє. Видимих порушень в дитсадках номер 29 та 2, а також 3-й школі, не виявлено. Та фактів, виявлених в ході так званого маргаринового скандалу, це не відміняє. Чиновники запевняють, порушення не було системним. Саме головне, що в нас протягом останнього року, це те, що ось дуже короткий період, за який я пам'ятаю, можу сказати, харчових отруєнь у закладах освіти не було. Але знову ж таки, як будь-який процес, це можна постійно і постійно удосконалювати. Нам так само є над чим працювати. Насамперед, я вчора говорила, що хотілося б оновити технологічне обладнання, тому будемо далі ще над цим працювати, для того, щоб і в тому числі урізноманітнити раціон харчування наших дітей. Згідно доручення першого віцемера, наразі тривають перевірки в усіх навчальних закладах міста. Продовжує роботу і тимчасова комісія, створена задля розслідування обставин скандалу з поставкою неякісних продуктів для миколаївських школярів. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву». Українські пенсіонери отримуватимуть підвищення виплат наступні роки. На це нарешті з'явився потрібний ресурс, заявив президент Петро Порошенко. Глава держави взяв участь у робочій нараді щодо проведення індексації пенсій, де пояснив, що вперше за останні 5 років економіка вийшла зі спричиненого війною піке. Усі гроші від її зростання спрямують на підвищення рівня життя соціально незахищених громадян у рамках стратегії з подолання бідності. Наші опоненти кажуть, що це буде підкуп. Так? Ми всі наступні 5 років в рамках нашої боротьби з бідністю будемо підкупати пенсіонера, збільшуючи їм пенсії, людей праці, збільшуючи їм зарплату, родини і багатодітних матерів, збільшуючи їм пособі. Це є наша стратегія боротьби з бідністю. Але не пустими обіцянками, а вже виконанням зроблених
зробленої великої роботи. Скільки для них індексацій? Тим часом представники вугільної галузі днями обговорили поточну ситуацію та окреслили коло проблем, що заважають їм працювати. І головне, учасники дискусії визначилися з напрямками подолання кризи. Працівники вітчизняної вуглевидобувної галузі підтримали ініціативи народного депутата Олександра Вілкула. Відповідний меморандум був підписаний у Києві. План Вілкула передбачає ліквідацію заборгованості із зарплати перед працівниками державних шахт, повернення миру та зняття блокади Донбасу, відновлення виробничих зв'язків між підприємствами, державну підтримку галузі, профільної науки, освіти та суміжних сфер. Ці кроки приведуть до підвищення обсягів видобутку вугілля, зростання реальних заробітних плат шахтарів та розвитку регіонів, де видобувається вугілля. Ми піднімемо вугільну отрасль і обезпечимо українських шахтерів достойною роботою з високою заробітною платою тут, на родині. Ця влада не знаходить 1 мільярда гривень, щоб погасити борги по зарплатам перед шахтерами, але вже знайшла 60 мільярдів і закупила вугіль за границею. І платить достойну заробітну плату, але тільки іноземним шахтерам. Для мене патріотизм – це підтримувати українців, створювати тут робочі місця і платити заробітну плату українцям. Вони, як роблять це правительство, вистраюються в порту, ложать руку на серце і поють гімн, коли приходить баржа з іноземним вуглем. Розвиття вугільної промисловості і її відновлення дасть можливість створення нових робочих місць, як в самій вугільній промисловості, так і в сопутствуючих сегментах. Шахтер має і чоловік труда в Україні має право заробляти тут гроші, не потрібно платити за вугіль, який добувається сьогодні в Америці. Я впевнений, що Олександр Вілкул, как производственник, человек, который может генерировать идею, разрабатывать программу, создавать команду для ее реализации, способен восстановить угольную промышленность в Украине, вернув престижность шахтерскому труду. Сегодняшний круглый стол вскрыл и показал те проблемы, которые сегодня есть в отрасли, но в то же время есть и показал, каким образом можно решать эти проблемы. Я думаю, что та программа, которая сегодня была представлена Александром Юрьевичем, она понятна, она ясна, и я думаю, что она выполнима. Без літературної містичності, але з освітленням. На турбіні тепер навіть ввечері світло, наче в день. Нові LED-ліхтарі встановлено як на самій вулиці, так і в прилеглому парку, що навіть був описаний в відомому романі. Там, якщо ми пам'ятаємо, річ йшла о тому, що він настільки темный парк, что там оборотень нападает на проходящих людей. Однако сейчас этот парк освещен, вот, парк вышел из сумрака. Не такий цікавий для літературних персонажів, парк, тим не менш, став більш привабливим для реальних людей, яким доводилося пересуватися ним в темряві останні десятиліття. 10 років тут не було освітлення. На протягом останніх 2 років тут було завершено і зафіксовано більше 86 адміністративних правонарушень. Відповідно, дана зона без освітлення складала дуже... огромная опасность для жителей, которые раньше прогуливались здесь и, собственно, сокращали свой путь от завода домой. Всього департаментом енергетики на вулиці Турбійній встановлено 39 опор з понад сотнею сучасних LED-ламп. Економні світлодіодні ліхтарі освітлюють близько кілометра вулиці та 2 кілометри алей парку. На реалізацію проєкту було витрачено 1 мільйон 350 тисяч гривень. Це вже зроблено по останньому слову техніки, LED-світильники. Соответственно, это даст возможность не тратить большие деньги на освещение. Ну и вообще, конечно, департамент энергоэффективности делает очень много полезных вещей для города в части экономии, в части энергомодернизации, что позволяет городскому бюджету экономить колоссальные деньги. Анастасия Прокофьева, Сергей Каланжов для «Об'єктиву». І наостанок – документальний супровід від народження і до смерті. Системі державної реєстрації актів цивільного стану – 100 років. Урочистості з цієї нагоди відбулися в Російському академічному драмтеатрі. Працівники відділів ДРАЦ області привітали з нагоди свята та вручили почесні нагороди. Я сьогодні, користуючись нашими давніми дружніми відносинами з представниками управління юстиції Миколаївської області, прийшла, щоб привітати вас
від себе, від депутатського корпусу, від цієї обласної влади, від громади за ту роботу, яку ви проводите кожного дня. Час настоїть на місці. Система органів реєстрації актів цивільного стану з моменту створення пережила багато змін. У різні часи підпорядкування було і міліції, і органам місцевого самоврядування. А на тепер належить до системи Міністерства юстиції України. Мені дуже приємно, що це свято, ми є очевидцями цього свята, адже є легенда, що коли було прийнято рішення про створення даних органів, то саме Миколаївщина була єдиною областю, яка вчасно створила органи державної реєстрації актів цивільного стану, які сьогодні продовжують працювати. На тепер органи реєстрації актів цивільного стану успішно реалізовують ті програми, які впроваджуються Міністерством юстиції. Це і отримання свідоцтва про народження у пологових будинках, і шлюб за добу, і open space. Свадьби були різні, але більше всього завжди мені восхищали свадьби, відмічаючи брильянтові, це 60 років, 50 років. От вони мені визивали восхищення. Наталя Приходько, Ігор Невідомський для «Об'єктиву». А я нагадую нашим глядачам, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті та сторінці телеканалу у Фейсбуці. Будьте завжди в курсі останніх подій. На цьому з вами прощаюся. В студії працювала Анастасія Прокоф'єва. До нових зустрічей. Бережіть себе.